Сині вики прекрасні на забутті. Вони залишаються в пам'яті кожної людини на все життя. Радість першого дзвоника і хвилювання від першого уроку, перші шкільні друзі та перше кохання, перші серйозні іспити та перший дорослий вибір. Чимало вже позаду, але ще більше всього попереду. Любі випускники, а пам'ятаєте, як 11 років тому одного вересневого ранку ви хвилювалися в радісному перечутті зустрічі з однокласниками, друзями та вчителями? Це хвилювання змогли поборкати ваші перші вчительки – Кліпа Христина Сергіївна, Зелена Мар'яна Борисівна та Фурка Олена Пантелеївна. Вони взяли ваші тендітні ручки і повели за ним у чарівний світ знань. Це вони ви шукали захисту, і саме вони знаходили відповідь на ваші запитання. Як ми любимо вас, наша вчителько перша, що вели нас з собою в світлий сонячний клас, і обличчя свої на долоньки зі перші, ми дивились на вас, прислухались до вас. Як же швидко і стрімко, роки ці полетіли, а сьогодні дорослі, не діти вже ми. А звертайте класом, до знань ми летіли, відкривали нам двері у нові світи. Вашу щирість і ласку не забудемо ніколи. Ми завдячуємо вам всім, чого досягли. Обіцяємо часто вертатись до школи, а для вас ми назавжди будемо дітьми. Останнього дзвоника з нетерпінням чекали не лише випускники, але й учні першого класу. Адже вони сміливо пройшли стежками нової української школи. І сьогодні хочуть поділитися своїми враженнями та побажати випускникам щасливої дороги. Маленьких друзів перший раз випускники вели у перший клас, як приминув від шкільного порогу. Вони проводжують вас, друзів, дорогу. Дорогі випускники, раді привітати і найкращому житті всім вам побажати. Так, мабуть, у вас буде щастя і свято. Все були здорові, ваші мама і тато. Щоб успіхів в житті завжди досягали, Господь Бог і Божа Матір вас оберігали. А щоб школу вчителів і нас не забували, ці маленькі подарунки вам приготували.